Від бересту до цифри – такою стала назва 19-го всеукраїнського радіодиктанту Національної єдності. 19 листопада традиційно Острозька академія відзначає День української писемності та мови та долучається до акції написання диктанту. Радіодиктант Національної єдності. Щойно ви прослухали цей диктант, не забудьте поставити крапку. Традиційно на українському радіо текст прочитав лінгвіст Олександр Авраменко. Викладачі Острозької академії розповідають, особливістю цьогорічного диктанту стали використані нововведення з редакції правопису. Сьогодні основне нововведення у диктанті – це, як ви знаєте, елементи із нового правопису. Ну, от, зокрема, ми говорили про півстоліття, сьогодні згадане про веб-камеру. Ну і, зрозуміло, було багато таких нюансів з розділовими знаками, і з власними назвами. Всі охочі змогли долучитися і перевірити знання рідної мови. Організатори впевнені, захід спрямований об'єднати всіх працівників, студентів та викладачів академії. Я вперше приймаю участь у такому флешмобі, і це було для мене справді щось нове, але це було реально класно. Це щось таке, що нас всіх об'єднує, всі разом, з цілою Україною, ми пишемо, ми об'єднуємось, ми зосереджуємось на чомусь одному, і це для мене особисто, це був дуже корисний досвід. Викладачка Христина Карповець розповідає, рідну мову треба вчити все життя. Додає, радіодиктант є хорошим способом утворити свідому українську родину. Такі акції, які відбуваються, як сьогодні, я вважаю, дуже важливі сьогодні, коли в нашому суспільстві ще немає консолідації, коли у нас ще немає твердого переконання в тому, що мова одна, зокрема державна, коли у нас триває війна, коли у нас багато суспільних проблем. Тому ці акції мають дуже важливе, власне, об'єднавче значення. Анастасія Фещук, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.